Я Анастасія Федор, і мій гість сьогодні – це Сергій Цихоцький, офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, майор. Вітаю вас, пане Сергію. Вітаю. Слава Україні. Героям слава. Отже, давайте почнемо із ситуації на Курщині, але так її трішечки минемо, щоб поговорити в контексті, що ж відбувається сьогодні на полі бою в Україні. Тому що Мар'яна Безугла відзначила черговою заявою, вона каже, що вона перебуває в стані шоку і що, мовляв, з Донеччини виводять підрозділи ЗСУ, полишаючи цілі смуги фронту на призволяще, що, мовляв, росіяни просто проходять через порожні фортифікації, ну і, власне, йдуть далі. Дуже багато військових, які мають свої телеграм-канали, вже спростували цю інформацію, але все ж таки, давайте поговоримо, як воно є насправді. Пане Сергію, щось подібне те, що каже Безугла, спостерігається взагалі? Ну, це немає такого і бути не може, апріорі. Чому не може бути? Тому що все ж таки, я скажу, що сьогодні і командування Збройних сил України, і Генеральний штаб, це люди фахові, професійні, які вже, скажімо, не перший рік воюють і добре розуміють, як треба воювати. І ті успіхи, які, незважаючи на перевагу ворога в техніці, в особовому складу, маємо, оце результат цієї роботи. Це не так все просто, дуже добре, гарно говорити можна, а от планувати операції, нести за це відповідальність, от це трошки важче. Тому, ну, скажу так, що такого немає зовсім. Щодо полегшення тоді, тому що однією з цілей операції на Курщині вважається, що нам мало стати легше на фронті, щоб Росія, мовляв, перекидувала війська, деякий рух передислокація в нас спостерігається, але все ж таки масовості якоїсь немає. Щось змінилося от на полі бою за останні два тижні, вже саме стільки йде спецоперація на Курщині, чи якось відчутно, можливо, на землі, можливо, з повітря, чогось зменшилось, чи поки не спостерігається? Значить, ну, скажу так, що стосовно безпосередньо боїв на Покровському напрямку, то вони не зменшились. Інтенсивність була дуже активна, навіть там вже на протязі там тижня після того, як вже була операція в Курській області проведена від початку. От. І поки що інтенсивність не спадає. Це, ну, скажімо, якщо так дивитись візуально. Да? Ворог там має просування певні, ворог намагається атакувати там містечка, такі як там Новогродівки, Мирноград, напрямку йде там на населений пункт Михайлівка. І таке інше. Але при цьому треба розуміти, що ворог, так, ну, на жаль, має такі ж самі руки, ноги, голову і тіло, і він все одно закінчується. І він все одно видихається. Це треба також розуміти. І паніку розводити не треба взагалі. Відступ чи відхід займаних позицій – це також військова операція. Це війна, і тут не можна однозначно тільки йти вперед або то стояти на місці. Це теж тактичний хід. І, мабуть, все ж таки Генеральний штаб, плануючи ті чи інші операції, передбачав і такі моменти. О. І це також, на мій погляд, воно може дати нам позитивні наслідки. Це тут багато варіантів є роздумів. Ми можемо зараз з вами тільки роздумувати, тому що за це є відповідальні особи, які це планують і відповідають за це. Тому ми можемо просто здогадуватись. І тому, коли сьогодні і ми, і адміністрація, і уряд вже пропонує місцевим жителям евакуюватись, то це не значить, що все пропало, і ми все здали і втекли. А це так значить, що треба зберегти життя громадян наших максимально, щоб було потім куди приїхати в нові відбудовані селища, містечка. От тільки для цього. І не заважати нам, як військовим, виконувати свої бойові задачі. Тому що ми не закінчимо свою війну до тих пір, поки хоча б один окупант буде на нашій українській землі.
Щодо тактики, взагалі новинок, які Росія використовує, також була інформація, що Росія вперше застосувала на фронті дрони, нечутливі до засобів РЕБ, пише видання Forbes. Ми знаємо, що ось ця боротьба технологій вона триває, розвиваємося ми, розвивається ворог, але чи вам щось відомо про такі новинки? Ну і чи можна казати про те, що все, що нове з'являється в Росії, протидія в Україні також неодмінно буде, ну, в лічені дні, скажімо так, тому що не сидять наші розробники, військові точно на місці. Ну, в цьому плані треба бути спокійними. Наші розробники дійсно дуже уважно слідкують за тим, що з'являються вороги, і дуже оперативно це реагуємо. І благо, що завдяки допомозі, в тому числі і наших громадян, які сьогодні долучаються до зборів, ми маємо змогу оперативно реагувати і закупляти любу недостатню нам, так сказати, необхідну техніку, комплектуючи для того, щоб начиняти наші ті ж самі станції РЕБ і протидіяти ворогу. І скажу, що тільки от на нашій ділянці, безпосередньо засобами РЕБ, яким володіє наша бригада, то ми в середньому за добу деактивуємо близько 100 засобів РЕБ кожну добу. І це все завдяки тому, що ми можемо оперативно закупати ту обладнання, яке нам необхідно для того, щоб, знаючи, що противник сьогодні використовує на полі бою, щоб швидко оперативно реагувати на це, а не чекати, поки там колись хтось нам щось дасть. Ми це навчилися, це українці, це особливість, характер, особливість там нашої нації в тому, що ми не сидимо і не чекаємо, поки хтось щось принесе. Ми віримо в Бога, ми віримо і при цьому віримо в свою силу, і що треба самим щось робити. Ну і не можу вас також не запитати щодо ситуації на Курчині, тому що за цим спостерігають всі, звісно, наші військові також дивляться. От-от, пише видання Більд, може бути такий собі котел для росіян, де можуть опинитися близько 3000 російських військових. Називається надзвичайно хорошим обмінним фондом для України. Також є, зокрема, твердження, що це може нам дуже сильно допомогти, зокрема, звільнити мало не всіх полонених. Як вам ця вся операція, за яким настроєм сприймають, звісно, нам на передовій цікаво ось ці всі події, які відбуваються на Курщині? Скажу за себе, за своїх побратимів, що ми позитивно і дуже позитивно сприйняли цю ситуацію на Курщині. Як би там не було, але це успіх. Це все ж таки не просто йти в лоб на ворога там, де вони побудували фортифікації, де вони зосередили велику кількість артилерії, в тому числі там авіації і таке інше. А просто зробити тактичний ход, вдарити в те місце, де воно слабке, і там розвивати успіх. Тому що з тої сторони також Російська Федерація, це треба враховувати, і це також ворог. І якщо нам вдається це успішніше, то чому ні? Но при цьому ніхто не сипить фронт, розумієте? Не просто, зняли ділянки фронту, там підрозділи, кинули туди. Ні. Все продумана ситуація. Генеральний штаб слідкує. Я не хочу нікого там виправдовувати чи хвалити, але те, що відбувається, це в стратегічному плані дуже має велике значення. І так вже від себе скажу особисто. Ви знаєте, хто б його знає, може, у нас вже багато хлопців заявляють про те, що вони не просьби з'їздити на Червону площу, так звану, їхню Красну площадь. От там пофоткатись і потім це вже там довести до того стану, в якому він повинен бути, ця Красна площа, яка вона, скільки мільйонів людей вони загубили, ці правителі з цієї Красної площі. Тому, треба розвивати, а для того, щоб більше у нас було успіху, нам треба громадянам України, які сьогодні ще знаходять спроби, способи, як ухилятися, чи не долучатися, прийняти участь в кінці кінців, якщо ви громадяни України, якщо ви хочете жити в цій країні, хочете, щоб ваші діти, онуки жили в цій країні, ви повинні долучатися і робити щось. Не вмієш, боїшся воювати, просись на якісь професії, які там в тилу можуть виконуватися, також треба комусь робити, ходити в той же варту чи там ремонтувати автомобілі. Не боїся взагалі форму одягнути. Будь ласка, працюй, віддавай
ну, половину, не знаю, своєї заробітної плати для того, щоб ми могли сьогодні не думати, як нам відремонтувати машину, чи по 100 гривень там збирати, вибачте, пенсіонери, бабушки постійно там це відкладають і нам донатять. Тобто, треба бути причетним. От, і це дуже важливо, тому що, ну, наступить час, закінчиться війна, буде перемога, а онук спитає у діда: дідо, що ти робив, коли була така страшенна війна? І що ви будете розказувати? Розказувати, які ви хитрі і самі розумні, тому що у вас там певним чином є гроші або зв'язки, і ви можете ухилятися. Ну, якось, я думаю, в даному випадку, в 21-е сторіччя, це вже якось не пройде. От, ні для кого не пройде. І це треба пам'ятати. Це не залякування в ніякому разі. Це просто, ну, призив до совісті, до моралі. Всі колись помремо, рано чи пізно. А от як помремо? В якому статусі? І що ти зробив для того, щоб твої наступні покоління жили в цій чудовій країні, яку ми, в принципі, плануємо після перемоги зробити, ну, набагато краще, чим вона була всі ці 33 роки вже. Буде з Дня Незалежності скоро. От, тому для цього все. От ради таких моментів варто жити і працювати, і ризикувати, і такі, що саме ради таких моментів, ради наших самих чудових українських жінок, самих прекрасних, от, самих чарівних, отак скажу. І де більше бачимо, пане Сергію, що Верховна Рада також сприяє ось тому, щоб люди не тільки не боялися йти, ну, а зокрема, от бачимо, що знімає кримінальну відповідальність з дезертирства, самовільного залишення частини, якщо це було вперше, тому що розуміють, що це війна, це може бути якісь певні психологічні проблеми. Людина може психологічно просто не змогти вийти на ту чи іншу позицію, чи, можливо, після якоїсь втрати свого побратима. На вашу думку, ось зокрема, цей закон, який ухвалили в Раді, чи, можливо, треба було б ще якось пом'якшити? Тому що він стосується тих, щодо яких на момент набрання чинності ось цим законом немає обвинувального вироку суду. Але вже є ті, на жаль, які отримали вирок суду і відбувають певне покарання. На вашу думку, пом'якшити, значить, треба ще більше? Я зараз скажу так. От, значить, у нас виходить, що всі ми вболіваємо за те, щоб скоріше цих людей можна було повертати в стрій. О, але все в даному випадку залежить від людського фактору. От я сам особисто, да, там приїжджаю в якусь там державну установу, прокуратуру, наприклад, там, да, об'єднану там спеціалізовану прокуратуру, і на місці сидить чудова людина, яка розуміється своєю справою, оперативно реагує, там запрошує підлеглих, надає списки на наш запит і оперативно відробляє навіть з тими людьми, які засуджені. Розумієте? Це все можна робити оперативно. Це повинно працювати цілодобово, без вихідних. Судді, прокурори, всі, хто, від кого це залежить, ті ж самі колонії. Тобто не повинно бути якихось перешкод для того, щоб, ну, людина готова йти захищати свою країну, а ми тратимо час на бюрократичні якісь моменти, які треба там, ну, згідно норм закону вже ж. Але при цьому це можна прискорити за рахунок безпосередньо людського фактора. І тут я от хочу нагадати всім, це також вклад в оборону країни. Якщо прокурор чи суддя пішов і відпрацював цілодобово, вночі провів засідання, вибачте мене, чому б ні? І багато-багато інших моментів, які сьогодні дозволять швиденько приводити хлопців на позиції, тим самим даючи тим, хто вже виконує завдання бойові, трошки більше відпочивати, значить бути більш уважнішими і більш ретельно виконувати свої задачі. І цим самим, в тому числі, перемагати, зберігати життя кожного, і своє, в тому числі, і своїх побратимів. Все взаємозав'язано. Знаєте, коли кажуть, що треба нам щось там придумати, у нас багато що вже придумано, і чудові закони є. Їх треба виконувати. Кожному треба на своєму місці виконувати свої функціональні обов'язки. Там від водія до міністра, і не дивитися на те, що ти міністр, і ти маєш право там 6 часов, наприклад, там піти з роботи, да, там, або я санітарка в шпиталю, значить, все, у мене вихідний, я вже, ну, вибачте, є всі фактори людські, там люди втомлюються і так далі. Але в цілому зараз думати треба тільки про одне, про перемогу. Як зробити так, щоб це настало швидше і більше життів наших збереглося.
Про ситуацію повернемося на полі бою, взагалі все, що пов'язане з Курщиною. Тут вже цікава інформація з'являється в засобах масової інформації, проросійські, пропагандистські, що Кремль визнає, що бої в Курській області можуть тривати кілька місяців, тому російська влада вже намагається переконати росіян у тому, що це є нова нормальність. Абсолютно, щоб росіяни до цього ставилися адекватно. І тут виникає, звісно, ось така думка, а чи не можна сьогодні вже говорити про те, що насправді ось ці території російські для Путіна не важливі, тому що дуже багато йде розмов, що Путін зараз фактично розмінює Курську область на Донецьку область, тому що він не хоче виводити значну кількість військ, ну натомість він, бачите, готує суспільство, що це все надовго. На вашу думку, пане Сергію, може мати місце така думка? Ну, неважливі йому його території. Значить, ми повинні на кожному стовпі, на кожній десь там стінки, де можна розвісувати плакати маленькі, великі, писати «Путін – брехун». Ну, не будемо казати те, що він ще є. «Путін – брехун». Путін бреше своєму народу, Путін бреше своїй армії, Путін бреше всьому світовому суспільству. От, ну, це ж факт. І приводити приклади, де він бреше. І про це треба просто нагадувати. Так, як вони, вибачте, оці наративи Соловйова, Гузєєва і Захарова вивчають весь час, що вони там великі. Ну, розумієте, все життя, оскільки існує цей, ну, з часів там, ще, мабуть, Царської імперії, і радянська влада там, і потім ця вже пострадянська Росія, вони ж все життя брехали. Вони переписували історію, вони вигадували якісь історії про велику націю, якусь незрозумілу і так далі. Вони і при цьому, прикриваючись великими лозунгами, робили дуже негативні вчинки. От, це і репресії всередині країни, це і, скажімо, дисбаланси в сусідніх республіках, там Придністров'я, Абхазія, інші міста. Там, ну, оце треба говорити. І стосовно, відповідаючи на ваше пряме питання, скажу так, що Путіну все одно Курщина, Московщина чи це Донеччина. Йому все одно, йому головне, це його особисте, от його, як тіло, да, його назвати, тіло, уродливе тіло, вибачте, я скажу так, тому що це нелюд, який сьогодні загубив стільки життів, в тому числі наших діточок. От це тіло береже тільки себе і своє ближнє окруження для того, щоб бути ще якийсь там, ну скільки він, ну все одно ж помре рано чи пізно, якщо вони посадять або не розстріляють по рішенню суду, так як вне конкурсу. От. Все одно це буде. Як так можна жити? Це ж треба бути таким уродом з дитинства вирости, щоб мати таку владу, таку землю, стільки багатств і зробити свій народ нищим. І ще погрожувати всьому світу, що хтось на них нападає. Та ви подивіться, у вас ні одного автомобіля нема нормального в такої великої країни. Нічого немає свого. Навіть там, вибачте, папір А4 вони не можуть зробити. Я вже не кажу про ліки чи космічні кораблі. От в чому питання. І про це треба вам, вашим колегам чудовим, які сьогодні працюють в інформаційному просторі, всіма можливими доступами до них доводити це. За 33 роки Росія деградувала, ну, я не знаю, до рівня, мабуть, 1917 року. Скоріше всього. То, що вони там вміють читати, писати і нажимати в комп'ютері, то знань там абсолютно ніяких нема. От, а плюс ще брехня, яка накладається на ці незнання. От, ви подивіться на ту ситуацію, коли, скажімо, ну вибачте, я вже приведу такий приклад, коли питають у красунь, які виграють конкурси, бачили в Ютубі, мабуть, виграють міст там Росія, і питають, а скажи, пожалуйста, столицю там Парижа, от. Вона каже, ну, це десь примерно, наверное, ну, Венгрія. От, розумієте, я в буквальному смислі це кажу, як воно є. Це люди, які інтелектуально вже повинні бути, хоча б, ну, трошки розумітись на елементарних речах. І це загроза взагалі для людства. Вони нападають, тому що тут у нас, як вони кажуть, загроза життю русських і так далі, ну, під лозунгами. І при цьому в Северну Корею, в якої люди там, я не знаю, зомбі перевратились, чомусь вони не звертають увагу. А це саме в очі на Росії і Радянського Союзу і результат їхньої діяльності.
Там, де ступить російський солдат, там ніколи нічого не буде доброго. Оце треба пам'ятати. 100%, пане Сергію, тут неможливо з вами не погодитися. Ну і давайте поговоримо про те, що також мають ще на меті ось ці всі походи і, власне, операції Курської області. Заговорили про переговори. Надзвичайно, багато коментарів щодо цього було і в Офісі Президента. Говорили про те, що це буде зміцнювати нашу переговорну позицію. Але є думки сьогодні вже з'являються після 2 тижнів ось таких походів, що ну тут, ймовірно, ще рано говорити про такий факт. Зокрема, начальник штабу російського добровольчого корпусу з позивним «Фортуна» каже свою думку, що ну насправді зараз, саме станом на сьогодні, дієві інструменти для впливу на керівництво Росії, яка продовжує діяти з позиції сили, вони відсутні. І про переговори говорити рано. Ви взагалі, пане Сергію, уявляєте, які це мають бути умови і за яких умов взагалі, яким чином маємо сідати за стіл переговорів з Росією? Про що домовлятися? Чи взагалі уявляєте ви собі думку, і чи приймаєте таку думку, що, наприклад, можна домовлятися про те, що якась територія тимчасово залишається за Росією, українська? Категорично, однозначно, тільки після звільнення нашої землі повністю, включаючи Автономну Республіку Крим, от тоді, будь ласка, перемовляйтесь, скільки, ну, скільки ми, скажімо, ми як народ України, скажімо, відведемо час. І це треба також розуміти. Треба все ж таки нам вже перейти на той рівень, коли чиновники, міністри, депутати, вони чітко повинні розуміти, що вони, не вони являються хазяєвами життя, а вони являються слугами, дійсно слугами народу. Це треба. І я думаю, що оце той шлях, який може призвести нас дійсно до європейського статусу, до європейських прав і свобод громадянину, коли буде саме так і ніяк по-іншому. Зараз влада реагує тільки на якісь гучні там сигнали, коли там популярні люди десь щось скажуть, і тоді є реакція, скажімо так. Стосовно, а в майбутньому саме так. Тобто перемовини з Росією, да, умови капітуляції, треба напрягтися. Ті, хто сьогодні намагаються, скажімо, сказати, да, все треба остановити. Да, там, ну, неважно, з якої це області буде людина. Остановіть, війна прекратиться, і все далі буде добре. Значить, якщо ви так вважаєте, будь ласка, беріть свій чемодан і валіть з країни. І тим паче, якщо ви ще там при цьому ніде ніяк не приймаєте участь. Тому що, якщо ми тільки дамо слабину у той цілі і меті нашого опору, і залишимо якусь навіть певну територію, це для ворога буде великий успіх. Вони знов замилять очі своєму населенню, там, як кажуть ці керівники так звані, Путін і його банда, і будуть готуватися знов до війни. Ми повинні зробити так, щоб їх просто на багато-багато років відрізати від цього озброєння, від, щоб вони не змогли, мали такої змоги йти в ногу з часом там. І от потім у народів Росії треба допомогти також. Повинно бути право на самоопреділення того, хто вони і з ким вони хочуть бути. Тому що, наскільки я знаю, це особисто моя інформація, що багато народів не хочуть бути в складі Російської Федерації. Що ж ви їх тримаєте? Хай проведуть референдум і визначаться, куди вони і з ким вони хочуть йти. Це ж також треба розуміти. А то, що там ці, хто керують телевізорами їхніми і владою сьогодні, вони ж затикають рти і не дають нікому слова сказати. Треба їм цьому допомогти. І так доля випала, що на нашу долю це сталося. От. Ніяких поступок. Тому що буде, як було при Радянському Союзі. То Брестському договорі теж був підписаний акт, де признавалась незалежна Україна. Росія обманула. А потім страчували наших громадян, наших гарних дівчаток, просто в болото заганяли, топили. Щоб вони не розжили бандерівців, розумієте? От оце треба пам'ятати і про це більше розказувати. Наші інститути пам'яті, які працюють, на більше там кіно знімати, де можна, про це треба говорити.
Ну і також ще таке уточнення, пане Сергію, напевно, ви помітили різницю між тим, як зустрічали українці ворожі танки і ворога, і як зустрічали в Курській області. Спротиву немає. Дійсно, сьогодні вже і говорять, і жартують, нехай самі курщани вже вирішують, ким вони хочуть бути, чи, можливо, це якась окрема народна республіка. Звісно, Україні ці території не потрібні, але таке враження, коли ми бачимо ось ці відео місцевих мешканців, які і українську знають, і раді, коли приходять українські війська. Вони абсолютно нормально спілкуються з нашими військовими спротиву нуль. Про що це говорить? Про те, що дійсно ці території не те, що Путіну так не потрібні. Ну, власне, люди би хотілися вже дійсно з часом відділитися, тому що дуже дивно це все виглядає. А це дуже просто. Тут, по-перше, поведінка військових самих, в першу чергу. От військові наші, вони, ну, знаєте, нас все-таки привита любов до будинку свого, до батьків, до дітей. Ми цінуємо, скажімо, знаєте, як завжди було традиція зайти в українську хату, треба було перехреститись, тобто, щоб ти ці всі злі помисли залишив там десь, от, і там обов'язково зняти цей капелюха, о, і так далі, і так далі. Тобто багато традицій, які ми сьогодні там, ну, скажімо, десь забули, особливо в містах, але які треба згадувати і споминати. Це поведінка, в першу чергу. О. А потім ця вся територія, в тому числі, це ж, дивись, як люди розмовляють. Вони розмовляють краще українською, чи в нашій, в багатьох місцях. Вони весь час так розмовляли. Це і Воронежська область так само, це і Ростовська область, це і Білгородська область. Всі ці райони, це Краснодар, там дуже багато українців етнічних. От. Просто їм заробили, їм тоді треба було всім писати, що русський, русський, русський. А якщо воно в 100 поколіннях сидить в тобі, як це цей говор наш український там з тебе вигнати його? Ну ніяк не виходить. І краще говорити українською, воно красивіше виходить там, чи якось по-іншому. Тому народ хай визначається. Ми повинні бути сильними. Ми повинні йти і робити те, що ми не нести добро. Так на нашу долю випало. Більше роботи треба наших закордонних консульств, посольств, для того, щоб більше доносити інформацію до людей, які там мешкають. Це також, я вважаю, що нас трошки буксує, тому що немає такого цілодобового постійного роботи от саме наших консульських дипломатичних представництв за кордоном, в тому числі і в Європі, я вже не кажу про інші там місця, о, для того, щоб доносити людям, що насправді відбувається. Це треба себе віддавати повністю, а не чекати вихідні, кінець робочого дня і так далі. У нас, у військових, немає вихідних, і при цьому у нас абсолютно різні категорії людей служать, різних професій. От. І всі ми тут, і у нас в будь-який час, вночі, в день, в будь-яку погоду, ти повинен виконувати ті задачі, які тобі ставить командування. От це треба пам'ятати. Тому все нормально. Людей, бачите, до нас відносяться з любов'ю, з повагою. І ми це ще раз доказуємо. Путінці, там їхні пропагандисти намагаються все це якось перекрутити. Там цей Апті, як його там, Ахматовець, питається розповідати якісь інші речі і так далі. Ну, брехню довго не можна тримати. У нас все одно вийде наружу правда, рано чи пізно. Що ж, ну і завдяки таким, як ви, люди чують цю правду, тому я закликаю всіх, хто бачить це відео, ставити вподобайку, писати коментарі, щоб якомога більше людей побачили це, дійсно почули, що насправді відбувається. Пане Сергію, безмежно вдячна вам за час і за можливість поговорити з вами, звісно, із такої гарячої точки, тому що знаємо, що ви захищаєте нашу країну, за це вам безмежно вдячні. Дякую вам. Друзі, Сергій Цихоцький був з нами, це майор, офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Дякую кожному. Закликаю також підписуватись на канал «Фабрика новин». Дякую кожному. Бережіть себе.